Негода не полишає Україну. Сьогодні синоптики прогнозують різке похолодання. На всій території очікується мокрий сніг, дощі, штормові пориви вітру та зниження температури. Вище нуля стовпчик термометра утримуватиметься лише на півдні та сході. На решті території мінусова температура. Також можливе налипання снігу на деревах та лініях електропередач. Виною всьому потужний циклон, який пронесеться із заходу на схід. Щоправда, триватиметься лише один день. Уже в п'ятницю в Україні буде сухо.